Доброго ранку. В ефірі новини на ЮА Житомир. В студії працює Юлія Головня. У Житомирі 21 вересня відбувся перший забіг із домашніми песиками. Учасники долали дистанцію 800 метрів. Як це відбувалося, бачила наша знімальна група. Зареєструвалося більше 50 учасників. Буде забіг в трьох категоріях – міні, міді і максі. В кожній категорії будуть переможці. Близько кілометру буде дистанція забігу. Так, швидкість буде враховуватися, але все-таки ми притримуємося тої мети, аби це було символічно і показово для інших власників тварини постійно долучати своїх домашніх улюбленців до свого активного відпочинку. Мене звати Ступіна Наталія, а улюбленця звати Хамір. Ми хочемо донести до усіх те, що улюбленці – це не просто ті, хто живуть з нами вдома, хто охороняють наші оселі. Це наші друзі, вони мають і можуть бути з нами у будь-якому місці. І нашій країні потрібно доходити до розуміння того, що улюбленці можуть ходити і в кафе, наприклад, бо за кордоном є такі заклади, де дозволяють із собаками заходити, і з котами. Мого улюбленця звати Гаррі, і це не породиста собака абсолютно. У нього мама – це десь там щось з вівчаркою, а батько приїхав з зони АТО і в рази три менше, ніж сам Гаррі. Але ось виріс такий у нас красень. У мене золотистий ретривер, є кличка Сані. Їй 7 місяців, вона з нами вже 5 місяців. І я вважаю, що це найкраще наше рішення з чоловіком, яке тільки можна було б придумувати. Чому ми тут? Тому що це вперше в Житомирі відбувається така акція, коли свої господарі можуть прийти з собаками на пробіжку. Ну і за це ми отримуємо деякі заохочувальні призи. Стартову зону, стартова зона. Три, старт! На фінішній прямі. І я прошу всіх, хто... Що ж, у нас є перший фінішер. Це все собака. Ми її просто дуже любимо, вона улюблениця. Тільки тяжкі, повітря тяжке, але нормально. Тетяна Захарчук разом зі своїм чотирилапим другом Бубликом не стала переможницею, але про це не шкодує. Він у нас інвалід, чуть-чуть задні лапки не працюють. Він був відказником, ми його забрали. Вже йому був десь більше року були, від нього відмовились, тому що лапи не працювали взагалі. Потім вже його поставили чуть на ножки, на лапки. Ось зараз він вже чуть-чуть ходить і без коляски, але забіг такий великий, тому важко без коляски було. Радість за свого улюбленця, тому що він, це він виграв, не я. Тягнув добре, біг, правильно слухався і переміг заслужено. Зараз отримує якусь вкусняшку. Один, два, три, старт! Підтримуємо. І так, перший фінішер. Він уже, я бачу, бігав однаково. Всім привіт, мене звати Дмитро Матвійчук, а мого друга – Батон. Я дійсно це не можу описати словами. Ну, ми йшли до цього, ми за місяць до цього тренувалися з нашим Батончиком. І ось ми вибороли це перше місце. Чотирилапі переможці забігу та їх господарі отримали призи від спонсорів. Далі інформація від синоптиків. В день у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. Температура повітря від 7 до 12 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 7 градусів вище нуля. З вами була Юлія Головня. Побачимось за півгодини.